Вітаю наших глядачів і вітаю вас, пане Павле. Добрий день, слава Україні! Героям слава! Я мушу представити нашим глядачам. Це Павло Лакійчук, військовий аналітик та керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Дуже вдячна вам, пане Павле, що раз на тиждень знаходите можливість зробити огляд всього, що сталося за минулий тиждень, і надати відповіді на важливі запитання. І перше запитання, що найважливіше зараз відбувається на фронті? Ну, прямо зараз, бо є інформація, що там якийсь прорив в Бахмуті стався, і взагалом на Східному фронті. Офіційно, наскільки я знаю, інформації про те, що противник в одному місці щонайменше зміг форфосувати Бахмутку, поки що немає, але експерти, аналітики, які спостерігають за цим процесом, в тому числі західні окремі, вони відзначають те, що ворогу вдалося форсувати Бахмутку. Є такий виступ. От. Справа в чому? Днів 5 назад наші війська, наше командування прийняло рішення про те, що оборонці Бахмуту мають відійти по фронту на рубіж річки Бахмутка. Вона утворює таку природну межу, яка дозволяє спростити ведення оборони, і це значно покращило позиції наших військових. Втім, от сьогодні з'явилася інформація з деяких джерел, що ворог зміг якою чисельністю, якою групою форсувати Бахмутку, створити плацдарм на західному березі річки. Чи він буде ліквідований, чи зможе він розвити там успіх, ну, сказати важко. Треба зрозуміти, що форсувати водну перешкоду і наступати через водну перешкоду – це значно складніше, ніж оборонятись, ліквідовувати плацдарм, так що там, очевидно, відбуваються серйозні зіткнення противника, мотузять, ну, але все одно, якщо йому вдасться закріпитись і розширити плацдарм, це буде погано. А в цілому, що відбувається на Донбасі і загалом на Сході? Горить всюди. Дійсно, Бахмут залишається ключовою точкою оборони, ключовою точкою війни, я б так сказав. Ворог взяв місто Підкову вже таку, і тут обидва виступи вклинення противника представляють загрозу. З одного боку, з півдня, в районі Кліщіївки, там оці постійні бої, там східніше Часового Яру, на панівних висотах наші війська мали досить потужну укріплену оборону, вони мають, і давали прочухана ворогу довго і сильно. Але маса така противника, що за певними повідомленнями ворог зміг потіснити наші війська. І, ну, втрачаючи там такі вигідні позиції, доведеться відходити на менш підготовлені, менш зручні. Це погано. І погано те, що це просування до нашої дороги життя Бахмут-Константинівка. Це важливий логістичний ланцюжок. Від логістики залежить дуже багато бойовій стійкості наших військ. Значно більше просування противника за тиждень відбулося на півночі від Бахмута. Там дійсно цей
прорив вагнерівців, де його постійно наші війська контратакують, намагаються роздробити і знищити. Ну, по втратам противника за останні дні видно, які гарячі там бої відбуваються. Але там цей виступ значно розширюється і вже складає загрозу не тільки прориву на південь з метою оточення Бахмуту, а і на північ, туди в напрямку на Слов'янськ. Це така заявка на прорив оборони. Це поганий теж момент, і наші військові намагаються його ліквідувати. Вагнерівці там дуже жаліються, що їх, схоже, помножить на нуль там, зрештою, усіх. І Пригожину доведеться замість своєї ЧВК створювати політичну партію чи що там. До слова, він же ж там зібрався в президенти України, ви чули? Та ні, я не звертаю на такі заяви. Пригожин сказав, що він планує в наступному році брати участь в виборах України, він складе гідну конкуренцію президенту України Зеленському і екс-президенту Порошенку. Ну, хай приїжджає. Я чула про те, що він вже починає збирати з психоневрологічних диспансерів пацієнтів. Тобто не вистачає зеків, мабуть, вони вже не погоджуються йти, або ресурс вичерпаний, бо є така інформація, вже підтвердження, що з психоневрологічних диспансерів так само є оголошення. І ну, це природне, тому що з одного боку зеки, вони злочинці, але вони не ідіоти. От. І після перших хвиль, коли вони їх переконували, що це такий простий спосіб вийти за град на свободу, трошечки потримати зброю, а потім продовжувати свою благородну справу. От виявилося, що це зовсім не так, і це така своєрідна заміна тюремного утримання на ліквідацію, на як там, вищу міру покарання, як кажуть в Росії. Ну і, звісно, приток таких людей значно зменшився. Другий момент – це те, що там з'явилася вже конкуренція, і пригожинських вагнерів відтісняють. Зрозуміли в інших структурах, що злочинці – це такий зручна альтернатива для там, набору людей з депресивних регіонів Росії напряму. От там вже і патріоти, і всякі інші урядові ЧВК російські пасуться. Тобто там за зеків конкуренція серйозна. І взагалі Пригожина відтісняють від усіх можливих кормушок. От. І ну, він шукає. А бізнесмен він, якщо можна назвати це бізнесом, то бізнесмен він такий креативний, от знаходить інші шляхи поповнення своєї бандитської армії. Пане Павле, і дуже багато за останній тиждень з'явилося нових повідомлень від мобілізованих, що вони попали в підпорядкування ДНР. Це як зрозуміти? От Росія захопила Донеччину та Луганщину значною мірою і створила там фейковий ДНР. А виявляється, що ці росіяни, вони жаліються, що вони тепер люди другого сорту. Раніше знущалися над денерівцями, денерівців утилізували, бо там всіх подряд і дітей навіть хапали на вулицях. А тепер вони записують, ну, є багато повідомлень, що вони попадають в підпорядкування, і там над ними знущаються, і ну, на помсту це схоже. Як так відбувається, що мобілізовані знаходяться під керівництвом денерівців? Ну, це ж природньо. От подивіться на ситуацію з того боку.
до осені минулого року, 8-9 років, от та зграя бандитів, яка діяла з російської сторони в Україні, називалася у них, якщо не помиляюсь, союзні сили. А союзні сили складалися з Збройних сил Російської Федерації, а також першого і другого армійських корпусів ЛНР і ДНР відповідно. От такі вони були формально союзники. Хоча там на офіцерських посадах перебували російські офіцери під легендою, як в Іспанії, знаєте, чи в Китаї, це така радянська традиція, коли зашифровані там імена сінінцинів цих усіх. Але по факту це були російські генерали, які керували цими угрупованнями, російські офіцери. Але формально ці армійські корпуси ЛНР, ДНР, вони вважалися незалежною структурою. Потім Росія оголосила, що ЛНР і ДНР – це частина Російської Федерації. Все аліс капут. Це частина Російської Федерації, її збройні формування це стають частиною Збройних сил Російської Федерації. Їх приймають по штату і по комплекту, приводять до стандартів Збройних сил Російської Федерації. Ці прізвища легалізаційні прибирають, там прізвища стають реальні. Все, ці підрозділи, частини і з'єднання – це частина Збройних сил Російської Федерації. Точно такі, як 155-та бригада морської піхоти, там Тихоокеанська, чи СОТА з Мурманська. Ніяких відмінностей. І, звісно, бурятів тепер відправляють поповнювати ряди їхніх співвітчизників донбаських. А їм не подобається? Ну, а що ж? Донбасці натрапилися. І я думаю, що вони пояснюють їм. Ті були м'ясом, а тепер ці стали м'ясом. З першого сорту перейшли у другий. Ось цьому. Ну, це в них внутрішні розборки завжди вони, хтось же ж, як це, аутоагресія, здається, це такий термін, коли агресію спрямовують не на психологію, не на об'єкт реальний, який тобі заподіяв шкоду, а на когось, хто безпечніший. Буряти спрямовують. Чеченці спрямовують на москвичів, буряти на пітерських, донецькі на бурятів. Це нормально, хай вони там гризуться. Так, це їх внутрішні чвари, вони приводять до того, що слабкішою стає Російська Фашистська Федерація, і для нас це добре. Пане Павле, але повертаючись до подій на фронті, я правильно розумію, що повсюди потихесеньку все ж таки ворог нас тисне, так? Що в нього є, хоч і невеличкий, але успіх, повсюди потрошки. Намагається тиснути. Ще раз, ворог проводить наступальну операцію. Суть наступальної операції полягає в наступному. Напередку створюються сили прориву потужні. В тилу створюються, формуються резерви, людські резерви, резерви боєприпасів, всіх необхідних ресурсів. І сили, які от попереду, їх задача прорвати оборону, створити там бреш, в яку підуть оці резерви, вийдуть потім на оперативний простір і будуть розвивати успіх. Що у росіян відбувається? Вони намагаються прорватися біля Бахмута, прорвати оборону. Вона не проривається. Українці стоять стільки. Вони вимушені ті резерви і ресурси, які у них заплановані для використання там уже для, на широких степах України,
розбивають об оцю нашу стіну стійкої оборони. Вони пробують прорватися в іншому місці, в Угледарі, да? З фланга. Там теж вони отримують на горіх і знову кидають туди резерви і теж не виходить. Авдіївка, Мар'їнка, на півночі, Кремінна, Куп'янськ, в принципі, теж, можливо, туди теж накопичується. Всюди вони кидають сили для того, щоб прорвати нашу оборону. Так, вони просуваються цими надзусиллями, які мають на меті взагалі змісти українські сили на якійсь вузькій ділянці, куди підуть їхні танки і піхота, туди на Дніпропетровськ, на, ну, то вже круто сказав, там, для початку на Слов'янськ, на Покровськ, туди в всіх напрямках. Але вони розбиваються отут, вони проходять на 100, 200, 300 метрів в тяжких боях. В чому суть? Ті резерви, які в них були створені для того, щоб там десь під Покровськом битись, вони вимушені їх кидати для того, щоб прорвати зрештою нашу оборону. Ті снаряди, матеріальні ресурси знову ж на це виходять. Результатом може бути, таким часто в війнах бувало, що от нарешті оборону прорвали, а успіх то розвивати нічим. Згорнулася наступальна операція, видихнулася. З цих 300 тисяч, які вони мобілізували восени, вони вже всіх використали, всіх задіяли чи ще ні? Ну, по різним оцінкам, там кажуть, і не 300 тисяч може бути, тому що і підраховувати так, скільки їх кинули, скільки їх комплектували, складно. Може і 500 тисяч, там помісячно треба дивитись приток, приходу цих нових росіян в лави нападників. Ну, що я можу сказати? Я довіряю даним Генерального штабу, можна взяти дані за, ну, за скільки? За зиму, весну, так, да, за оці 4-5 місяців. А можливо, з вересня, да. От з вересня у них почалася мобілізація, з вересня от і до березня. От, подивитись втрати ворога, ну, щоб треба розуміти, наші дають безповоротні втрати, да, скільки вони орків знищили, плюс санітарні втрати, це стільки ж помножено на 3, з них 2/3 зрештою повернуться в стрій, а 1/3 це теж безповоротні втрати, яких ног, рук, голів немає, їх вони воювати більше не будуть. Ну, воно так, десь так виходить на 300 тисяч щонайменше. Пане Павле, скажіть, будь ласка, що було останнім разом, коли нас обстріляли? Там використовувались ось ці кінжали. Що таке кінжали і чи можемо ми їх збивати під час ракетних обстрілів? Ну, в цілому, так, і питають, кажуть, от там якась новинка була. Ну, насправді, основу удара, як і попередні рази, складали оті ракети стратегічної авіації 195-х, корабельні калібри. Але дійсно, шкоди найбільше завдали інші ракети, яких застосували більше, але проти яких ми не маємо, ну, з якими боротися значно складніше. Це Х-22 з Ту-22М3 цих дальніх бомбардувальників. Кременчук свого часу в Вінницю вона потрапляла, чи в Вінницю кінжал, я точно не скажу. Дніпріш була. А, так, так, Кременчук в Дніпро.
Х-22 – це надзвукові ракети, призначені для знищення авіаносців. Такі у них. І через те, що швидкість їх дуже висока, засоби ППО їх не можуть збити. Інше, що не новинкою було, але таке масове відносно застосування, це комплекс «Кінжал». Він називається аеробалістичний комплекс з надзвукової ракетою. Дехто вважає, що це щось неймовірне, щось нове. Насправді все значно простіше. Ракета «Кінжала» оцього, це ракета від «Іскандера». Фактично підвішена іскандерівська ракета от цього балістичного комплексу. От важка, погана ракета. От, підвішена до літака, от, який її виносить на значну висоту, от, проходить з нею протиповітряну оборону, а потім зверху її запускає. Тобто вона як балістична ракета, як «Іскандер», вона летить тільки не по параболі, а такій гіперболі. Фактично падає, да? Як авіабомба. І при цьому як і «Іскандер», на останніх ділянках польоту вона досягає, як камінюка, що падає з дуже великої висоти, да? Вона досягає дуже великої швидкості, і її уразити досить дуже важко. Ну, я для прикладу, стандартні, ну, С-300, я не буду брати більш крутіші зенітно-ракетні комплекси, які ми отримали від наших партнерів. Стандартні С-300 наші, вони спроможні збивати літаки і крилаті ракети дозвукові з ймовірністю там 0,85-0,9. Тобто з 10 9 ракет вони будуть збивати. А по балістичним цілям, от «Іскандер», «Кінжал», надзвукові крилаті ракети, ця вірогідність складає 0,5-0,6. Тобто 50 на 50 майже. Але ж ми вже маємо «Петріот», здається. Він «Петріот» наскільки я знаю, недавно були повідомлення, більш-менш достовірні, про те, що один комплекс «Петріот» вже на території України, але він ще не поставлений на бойове чергування. Тобто ще не почав роботу? Так, ще, так скажемо, ще десь в дорозі до свого місця призначення. І треба розуміти, що не треба сприймати «Петріоти» як панацею. Він закриває досить. Не може один «Петріот» закрити всю територію України. Він закриє якусь невелику ділянку, якийсь напрямок чи якийсь важливий об'єкт. От, і так, його ефективність досить висока, але я вже наводив, здається, у вас в ефірі приклад про Швейцарію, які закупають 4 комплекси, от на маленьку Швейцарію, 4 комплекси, які приблизно чверть задач по протиповітряній обороні, 4 батареї, які чверть задач по протиповітряній обороні у цієї маленької держави будуть виконувати. От скільки «Петріотів» нам потрібно, щоб захистити. Дуже багато, зрозуміло. Пане Павле, але ж все ж таки в них закінчується є інформація, такі складні, серйозні можливості, бо вони ж збирають дуже довго тепер для масованих обстрілів. Ну, затримка з обстрілом, я не певен, що вона обумовлена виключно проблемами з ракетами. Цілком можливо, що і очевидно, такі за опосередкованими ознаками готовність
до нанесення удару у них була десь ще за тижні, за два до цього. І причини переноса часу Ч, так званого, сказати складно. Ну, можливо, з одного боку. Перше, там білоруські партизани бабахнули їм А-50 літак ДРЛО, який задіюється до забезпечення ракетних обстрілів. Це одною з причин переносу було. Потім там аварія була 122 в районі Санкт-Петербурга, в аеропорту приземлився вже з підвішеною Х-22. Нічого собі, я цю історію пропустила. Тобто, давайте про це розкажемо. Збирався бомбити Україну, але був змушений приземлитися в Питері на аеродром? Так, в аеропорт Пулково. В аеропорт, там, де звичайні люди. Де звичайні літаки, люди. І чудово, якщо б він там би підірвався, щоб вони побачили, що було. Ну, власне, кажучи, та ймовірність такого цілком... достатньо. Щоб побачили, що таке підтримувати війну. Резонанс цей інцидент і мав, тому що з бойовою ракетою потужною, майже тонну вибухівки, оця Х-22, це, ну ви бачите, що вони можуть натворити. От, приземлився. А коли це було, я просто це... Якщо не помиляюсь, десь тиждень, назад навіть менше. Угу. Також ну, такий... Дуже... інцидент, який міг вплинути на перенос термінів. Угу. Можливо, перерозподіл цілі. Це, ну, ціла низка може бути причин, чому відбулася певна затримка в них з цим черговим нальотом. На нас, можливо, вони готували спеціально до 8 березня там привіт дівчатам зробити. Угу. І день народження Шевченка. Ну, пане Павле, ну вони це називають акт возмездия за те, що там в Брянську було, це не синітниця, це не має значення. На мою думку, вони просто коли назбирали щось так достатньо, вони і починають. Назбирали знову. Тут до цього прив'язуватися, де якщо вони там не синітниці несуть, це не варто. Просто вони назбирали сили і бахнули знов. А пане Павле, але ж ми чимось мусимо відповідати. Чи є в нас вже на озброєнні наша Вільха, наш Грім-2 і інші вундервафи, чисто українські, якими ми можемо відповідати ворогам? Безумовно, крім тих засобів ураження середнього ближнього радіусу дії, які нам надають наші партнери, працюємо і своїми виробами. Генерал Кривонос, до слова, вчора чи позавчора виступив з такою досить програмною промовою, публікацією, якій він наголошує на тому, що в умовах, коли наші партнери дають недостатні кількості, так скажемо, або взагалі не дають засобів ураження на високу дальність, ми маємо використовувати всі ті можливості свої власні. Очевидно, що дуже добре працюють безпілотники на велику дальність, які фактично перелякали росіян. Там бавовни, починаючи від Туапсе і закінчуючи півночю російською, їх не на жарт злякали. Застосовуються і інші засоби ураження. Вибухи, наприклад, в Криму, в північному Криму, в Маріуполі теж дальність перевищує заявлену для тих засобів, які маємо від наших партнерів, свідчить про те, що такі засоби ураження є. І генерал Кривонос наголошує на тому, що от поки росіяни, ми ці зусилля ми маємо не тільки
збільшувати, а нарощувати до такої ступені, щоб росіяни запанікували. Тільки пряма постійна загроза відповіді вглиб території Росії може змусити їх припинити цю війну. Безумовно, над цим працюють всі, весь час війни, всі, хто може, всі, хто має здібності, здатності, працюють в цьому напрямку. І морські дрони, які ми вже бачили, і дрони повітряні, і середнього, і дальнього радіусу дії, які завдають серйозної шкоди противнику. Ті ж рейси модифіковані, оці ще радянські харківського виробництва безпілотні літальні апарати, які призначались колись для аеророзвідки, тепер вони перетворені руками українських умільців на потужну зброю і фактично на крилаті ракети. Але не слід забувати, що у нас є, ведуться розробки і напрацювання безпосередньо по справжнім крилатим ракетам. Це і робота по Нептуну. І останніми днями добре заговорили в контексті бавовни в Маріуполі про те, що працює наша Вільха. Угу. Вільха-М, причому... А яка її дальність, скажіть? Ну, заявлена дальність Вільхи складає 100 кілометрів. От. Але експертному середовищі говорять, що нові снаряди для Вільхи, вони дещо модернізовані і мають ще більшу дальність. Стрільби чи 120, чи 150 кілометрів. Це дуже серйозна заявка. Це ще не можливість уразити Кримський міст, але це вже спроможності для нанесення таких серйозних ударів по глиб оборони противника, як в Криму, так і на півдні України, ну, власне кажучи, включно з територією Російської Федерації. Що там бабахнуло в Єйську, я не знаю, але на аеродромі в Єйську, але цілком можливо, що це спрацювало наше війська. Ну, є у нас і інше напрацювання, УКБ «Луч», конструкторське бюро «Луч», це... Напевне, кожен чув в Україні, це ті, хто розробляють і Вільху, і Нептун, і БПЛА «Сокіл-300», отой знаменитий. І... Чим він знаменитий, так само розкажіть нам. Це український безпілотник, який ми, такий український «Байрактар», який ми не тільки для себе виробляємо, а й на експорт, і вже цікавляться. Серйозно. І... Тобто ударний безпілотник. Так, і ударний, це удар, ну, це такий, як ще раз, на кшталт Байрактара. Він може використовуватись в якості розвідувально-ударного комплексу. Він може здійснювати розвідку, а також нести додаткові боєприпаси для ураження противника і причому повертається потім на базу. Це значно економічніше, ніж дрони-камікадзе. Дрони-камікадзе – це класно в тому плані, що вони дешевші, сам по собі, але вони одноразові. Так, а значно ефективніше, коли дрони виносять ще заряд якийсь в тил противника, наносять ураження, а потім ще повертаються на свою базу. Так це не розробка, це вже працює, це вже є на озброєнні, чи нема? Так, є ціла низка безпілотників у нас на озброєнні, в тому числі і українського виробництва. Ну, і під час війни продовжують виробляти, так, як і Вільху, так же ж?
Продовжують. Є серйозні проблеми. Безумовно, ворог, починаючи агресію проти України, намагався максимально знищити наш військово-промисловий потенціал. Це і завод Артема, і КБ «Луч», всі їх підприємства, які працювають, підвергались неодноразово. В Дніпрі так само. Безумовно, і в Дніпрі, і в Павлограді. Все, що може Южмаш, ПХЗ, все це вважалося об'єктами, і вважається, я так думаю, у росіян, об'єктами ураження номер один. Тим не менше, наші конструктори, наші інженери, робітники, як в принципі і в інших галузях, знаходять можливості для розосередженої роботи, для розосередженої зборки засобів ураження. Ну, це не, якщо не український ноу-хау, то в принципі це новий такий двіж. Я думав, що навіть будуть у нас якісь в майбутньому спільні підприємства на території наших партнерів. Ну, поки що до цього ще далеко. Люди працюють під кожен раз під загрозою ракетних ударів, да, тому що кротів цих навідників ворожих вистачає. Виловлюють їх, все одно вистачає. Пане Павле, а Грім-2, кажуть, що це теж таке наше круте ноу-хау, що це може бути нашою вундервафе. Що це таке, по-перше? Грім-2 важко сказати. Ситуація така, що Україна мала і має спроможності для виробництва оперативних тактичних ракетних комплексів. От той же російський «Іскандер» чи точка У, ближче до «Іскандера» по тактичним характеристикам, мали розробки конструкторського бюро «Луч», генерального конструктора, героя України Олега Коростильова, які планувалося дуже довго. Спочатку це був проєкт «Сапсан». Доведена цей ракетний комплекс був, ну, на значному етапі конструкторських розробок. Але ж, ну, знаєте, наша держава, вона, ну, кажуть, що гроші керували нашими президентами, там, прем'єр-міністрами, які розпродували і не давали розвитку Збройних сил України. Але мені здається, що там і з боку Москви це був, і не тільки Москви, це був цілеспрямований не заробіток, а цілеспрямована політична акція на те, щоб не допустити переозброєння України на сучасному. Ну, звичайно, звичайно. Зразки озброєння. Отже, Сапсан заглух. Потім розпочалася, після початку російської агресії в 2014 році, почалася активна робота над комплексом «Грім-2». І, власне, він вже був на досить високому стадії розробки. Можна пригадати от великий парад на День Незалежності 2018 року в Києві, коли в рядах військової техніки прямували дві пускові установки «Грім-2», але це були масогабаритні макети, так звані, тобто пускові установки без ракет. Ракети в них ще не було. От. Процес роботи над ракетою тривав, і я думаю, що він триває і зараз, адже я більше того, я припускаю, що він зараз триває активніше, ніж будь-коли. Адже очікувати зброї з великим радіусом дії до 300 кілометрів, а більш того, понад
300 кілометрів. Там від 300 до 500 кілометрів у грома заявлені характеристики були. Нам навряд чи хто надасть, але ніхто не зможе заборонити нам робити, виробляти і застосовувати по противнику засоби ураження нашої розробки. Тобто наш Грім-2 буде надасть нам можливість на дальність 500 кілометрів уражати цілі противника, так? Вглуб території противника. Так, якщо ми запустимо збірку ракет, то ми зможемо вражати на 500-600 кілометрів. А може таке бути, що ми вже запустили? Ну, це ж просто секретна інформація. Просто ми ще не бачимо його в використанні, тому ми не можемо про це говорити. Про кожну таку розробку ми дізнаємося лише після її використання. Як було з крейсером «Москва»? Коли його втопили, ми дізналися, що у нас на озброєнні є «Нептуни». І так буде з «Грім-2». Коли ми поцілимо з чогось такого потужного, не з безпілотника, з безпілотниками ми і зараз працюємо, коли ми влучимо в потужне щось на території ворога, то ми дізнаємося про «Грім-2», так? Ну, може, і не дізнаємося. Пригадайте, про застосування САУ «Богдана» ми дізналися, здається, з західних джерел. І а це значно... теж наше ноу-хау, да? Розкажіть так? Розкажіть. Так, це наша самохідна артилерійська установка, от така, аналог цезарів французьких, польських, ну, швидше цезарів, шведських арчерів, яка, до слова, виявилася ефективніша навіть, ніж французький і шведський аналог. Ну, за шведський поки навіть не говоримо, арчери ще до нас не прийшли, хоча мова вже йде про те, що вони прямують до України. От, але як прийдуть, ми їх протестуємо в бойових умовах і скажемо, на що вони годяться. Кажуть, дуже добре саме. Цезарів ми експлуатуємо. Це хороша зброя, але наша Богдана виявилася краще. Питання в тому полягає тільки чому на момент широкомасштабного вторгнення ця українська САУ була в одному єдиному екземплярі. І слава Богу, кажуть, що це добре, що вона була, тому що було політичне замовлення начебто взагалі відмовитись від неї, і тоді б усієї гармати не було. От. А як вона продемонструвала себе в обороні України, це вже така легенда. Власне кажучи, як і легенда того ж виробництва кабелюч наших корсарів, цих протитанкових ракетних комплексів, які Збройні сили України не дуже хотіли закупляти, так скажемо чесно. І та партія, яку КБ «Луч» готував для замовника в одній з арабських держав, стала знаряддям знищення оцих російських колон, пригодилась нам вдома. Нічого. Коли, де це знищення ви маєте це на увазі? Це починає, власне кажучи, корсари почали застосовувати майже спочатку повномасштабного вторгнення. І це дуже добре, ще раз, що партія була готова для передачі замовнику, але була не відвантажена. І я так підозрюю, що це було рішення генерального конструктора. Олег Петрович Коростельов, він дуже далекоглядна людина, яка навіть частіше, краще, ніж наші військові, розуміє, що потрібно нашим Збройним силам в реалі. Це справжній патріот і справжній мозок України. На жаль, ми маємо приклади зараз такі не дуже, зовсім недобрі, як ситуація з Богуслаєвим в Запоріжжі, ситуація з керівництвом ДП «Антонова». Що, керівництво «Антонова» таке саме, як Богуслаєв, виявилось зрадниками?
Ну, краще почитайте офіційні повідомлення, що там відбувається. Ну, щонайменше є до них претензії у наших правоохоронних органів. Олег Петрович Коростильов – це патріот України. Це людина, якій болить, яка давно знає, хто для України ворог, які його спроможності, і що для того, щоб захиститись від цієї навали, нам потрібно. І якби більше прислухались до думок таких людей, підтримували їх ініціативу, то ситуація була б, можливо, зовсім іншою. Ну, втім, маємо те, що маємо, і працюємо на майбутнє. Цей Олег Коростильов – це український геній і легендарна особистість, я чула. Він легендарний саме ось цими розробками, які є нашими ноу-хау, так? Оці Мігрім-2, Вільха – це все його розробки, його команди. Це все розробки його команди, конструкторської команди, бюро «Луч». Дай Бог їм всім здоров'я. Лучом, якщо не помиляюсь, з 2003 року. Пане Павле, і чи це правда, що в 2019 році пана Коростильова і його луч позбавили державного фінансування і таким чином допомогли ворогу нас послабити? Ну, я думаю, тут треба звернутися до офіційних повідомлень, до повідомлень, знову ж таки, КБ «Луч», про те, що вони є в засобах масової інформації, про те, що держава з якихось причин перешкоджає роботі, ефективній роботі підприємства. Ну, власне, і результат ми бачимо, зриви поставок тих же «Нептунів» по термінам Збройні сили України, по тій же «Богданії». Це неймовірно, що взагалі щось є по іншим засобам. Я сподіваюся, я переконаний, що зараз державна політика до нашого військово-промислового комплексу серйозно міняється. Є ще низка дуже велика проблем з укроборонпромом, але поїзд рухається, і так сподіваюся, рухається в правильному напрямку. Пане Павле, якщо ви вже згадали Богуслаєва з Моторсічі Запорізької, ви ж, я впевнена, що так само, як пана Коростильова знаєте, героя нашого, так само і лже-героя, героя Російської фашистської федерації Богуслаєва з Моторсічі. От скажіть, будь ласка, яка роль була Моторсічі та Богуслаєва? Наскільки це вагомий внесок, який вони зробили в збільшення обороноздатності та потенціалу нападу Росії? Ну, Моторсіч по-своєму унікальне підприємство по зборці двигунів. І одним, ну, не тільки двигунів, там ціла, основне, безумовно, двигуни, але і там комплектуючі, і лопаті, і це для авіаційної, як для авіаційної техніки, так і для гелікоптерів. І, ну, одним з найгірших є те, що українське підприємство протягом 8 років російського нападу на нас забезпечувало виробництво, фактично забезпечувало виробництво росіянами у тих ударних вертольотів К-52, Мі-28, які рвали, знищували наші міста, наші. Які були в Гостомелі, які починали напад на Україну. В Гостомелі, до слова, після є ж там перехоплення СБУ, здається, викладали, коли Богуслаєв своїм візаві в Росії каже, ви там це.
ваші вертольоти збивають, ви там тепер, якщо наші двигуни ставите, стирайте там в них на маркуванні МС. Не будемо палитись. Це безумовно, це страшно, коли такі люди насправді є не просто агентами ворога, а от такими цинічними вбивцями власного народу, вбивцями українців є. Богуслаєв – вбивця України, який не має права на життя. Це я так вважаю. Пане Павле, скажіть, будь ласка, а зараз ви вважаєте, все ж таки Луч вже не отримує перешкод? Я хоч на це сподіваюся. Я, знаєте, переконаний сказати, це буде занадто, ну, але є в мене така надія, що з цієї точки зору Лучу працювати зараз значно комфортніше, ніж було раніше. Але треба ж зрозуміти, після того тих ударів, які росіяни по ним наносять, про комфортність говорити геть неправильно, але всі ми боремось, всі ми воюємо, кожен на своєму фронті. Зрозуміло. Дякую, пане Павле, за цю важливу розмову. Наостанок можу сказати, ми з вами обговорювали, як ракетоносець країни-агресора Ту-22М3 здійснив екстрену посадку в петербурзькому аеропорту Пулково. А я мушу додати, от я зараз, поки ми з вами розмовляли, знайшла інформацію, що дуже цікаво, можливо, ви прокоментуєте, що після того, як в аеропорту Пулково в місті Санкт-Петербурзі здійснив екстрену посадку авіаносець країни-окупанта Ту-22М3, після цього в аеропорт зателефонували невідомі та повідомили, що борт нібито захоплено спецслужбами України. Ось така телефонна диверсія, щоб завершити на оптимістичній ноті, бо в нас ще дуже сумна ця розмова. Тобто, або це російські є такі партизани, які знали про це, що він приземлився і зробили такий дзвінок, чи то українська розвідка, ну це просто шикарно, бо це ми їх тероризуємо не лише обстрілами, не лише вільхою, не лише нептунами, не лише БПЛ, безпілотними літальними апаратами, а ми їх тероризуємо ще й психологічно. Ви ж чули, що і тривогу оголошували наші хакери і на Москві, і в інших регіонах. Повітряна тривога їм там. Ветери. Все нормально, я так скажу, що вчора була інформація, що партизани на Далекому Сході підпалили російський військовий літак. Причому це очевидно, там з відео. Ну що ж, на зеленому клині наші партизани теж працюють. Так тримати, перемога буде за нами. Можна трошки більше. Де це сталося і який літак підпалили, знищили прям? Ну, знищили, не знищили. Швидше за все знищили його під корінь. От, ну, можливо, там щось залишилось. Це буквально вчора була інформація про, якщо не помиляюсь, Су-35-й. Підпалили прямо на російській авіабазі на Далекому Сході. Ну, і кажуть, це російські чи українські партизани. Якщо українські партизани на Далекому Сході, то я вірю, тому що це наша земля. Зрозуміло. Дуже вам дякую за цю розмову, пане Павле. Бережіть себе. Ми розмовляли з військовим аналітиком Павлом Лакійчуком, керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Дуже вдячна і слава Україні! Героям слава! Слава. Все добре! І на наступної зустрічі. Сподіваюсь, до наступної зустрічі за тиждень. Бувайте здорові!